Всім привіт! Мене звуть Іван, я Senior Software Developer в компанії GlobalLogic. Я працюю з Android-платформою вже більше 7 років, і в цій доповіді я вам хочу розповісти, як відбувається розробка Android з самого початку, як шматок заліза та скла стає повноцінним Android-пристроєм, як відбуваються оновлення та сертифікація. Я маю досвід роботи з Android ще з версії 2.3, і з тих пір платформа дуже сильно еволюціонувала та подорослішала, тож я не хочу вдаватись в історію, поглиблюватись. Тому мова буде йти про більш старші версії Android, це 8 та вище. Android на даний момент є найбільш популярною мобільною операційною системою, яка складає більше 75% ринку. Android набув такої популярності за рахунок того, що це є безкоштовна open-source платформа, та за рахунок того, що він дуже гнучкий в плані конфігурації під різні типи пристроїв, під різні форм-фактори та інше. Тобто Android може встановлюватись на дуже велику кількість типів девайсів. Це можуть бути як телефони, планшети, телевізори, ноутбуки, годинники та навіть автомотів. І навіть не тільки це навіть можуть бути пристрої без дисплеїв, наприклад, роутери та інші Internet of Things. То я навіть не здивуюсь, якщо побачу мікрохвильовку або холодильник на Андроїді. Але не все це є насправді повноцінним андроїдом. Про це я далі розповім трошки детальніше. Існують велика кількість дистрибутивів, які основані на Android Open Source Project. Вони мають деякі відмінності від канонічного андроїду. Наприклад, там CyanogenMod мод, який зараз став Lineage.js, мають додаткові якісь налаштування та додаткові функції. В MIUI перероблено юзер-інтерфейс. Деякі з них можуть більше бути пристосовані для роботи на ноутбуках і таке інше. Тож, багато різних дистрибутивів, але не всі вони є повноцінним андроїдом. Розробка андроїда відбувається в декілька етапів. Тобто починається все з Android Open Source Project, який релізить Google. Цей реліз потрапляє до рук виробників заліза, які створюють Board Support Package, додаючи туди компоненти, які відносяться до хардверу. Далі виробники вже кінцевого продукту з Board Support Package додають до Board Support Package свої вже компоненти, які специфічні для кінцевого продукту, наприклад, там свої ланчери, додатки, сервіси і таке інше. І потім це все вже може потрапити до рук кінцевих користувачів. Тож процес розробки Android проходить через руки трьох і більше виробників, розробників програмного забезпечення, що трошки ускладнює цей процес повністю і подовжує реліз тих чи інших апдейтів. Тож процес починається з Android Open Source Project.
Він вільний для завантаження, налічує більш ніж 800 окремих гіт-проєктів та більш ніж 50 гігабайтів коду. Будь-хто може долучитися до розробки Android Open Source Project, запропонувавши свої патчі Google, і після проходження буває досить непростої процедури рев'ю, ці зміни можуть потрапити якби, на пристрої, якими користуються мільйони людей. От. Android Open Source Project має кодову базу для всіх форм-факторів і типів пристроїв, тому для того, щоб отримати якби, очікуваний результат, його треба сконфігурувати належним чином. Тож конфігурація включає в себе якби, декілька таких ключових моментів. Тут вказано не все, але такі саме основні деталі. Перше – це makefайл, якому описано якби, сам пристрій, його якби, хардварну конфігурацію, наприклад, там display density, наявність Bluetooth, також там може бути вказано типи файлових систем та інше. Також цей makefайл включається якби, список модулів та додатків, які мають бути в збірці. Також список конфігураційних файлів, які копіюються на пристрій. Наприклад, це конфігурації кодиків, конфігурації звуку та інші. Список фіч, які будуть доступні на пристрої. Від списку фіч залежить те, чи будуть запущені ті чи інші системні сервіси і чи будуть доступні додатки в Play Market. Наприклад, на пристрої, в якому не вказано, що є фіча камера, на ньому не буде запущений відповідний системний сервіс, та додаток камера не буде доступний для цього пристрою в Play Market. От. Наступним моментом є init скрипти, в яких вказано, що за чим стартує, які є нативні сервіси і таке інше. Є Linux конфігурації, та також важливою частиною є ресурс оверлей. За аналогією з додатками, які на різних форм-факторах пристроїв мають різний вигляд, так само можна за допомогою цих ресурсів, ресурс оверлей, конфігурувати вигляд самої системи в цілому і якби, не тільки є можливість контролювати теми та стилі, та також можна там конфігурувати деякі функціональні можливості, наприклад, які можуть бути Bluetooth-профілі, ну, які Bluetooth-профілі будуть працювати вже на пристрої. Ну, для прикладу, автомотів система в плані Bluetooth, вона відіграє протилежну роль в порівнянні з телефоном. Тобто телефон виступає як джерело звуку, а автомотів як приймач, тобто працює в якості гарнітури. Тому там інші Bluetooth-модулі мають працювати, і це все конфігурується за допомогою ресурсів. От, так, далі розглянемо таку high-level архітектуру Android, і хто за що відповідальний. Тобто всі ці компоненти, вони є в Android Open Source Project, але тут присутні компоненти, які ще залежать від хардверу і які має імплементувати саме вендор, виробник цього продукту.
Тобто Google відповідальний за більш високу частину, тобто починаючи з нативних бібліотек, Android Runtime і закінчуючи системними сервісами та системними додатками. Вендор має імплементувати інтерфейси роботи з периферією. Тобто Google в Android Open Source Project визначає ці інтерфейси, це Hardware Abstraction Layer, і вендор має їх імплементувати належним чином, так, щоб фреймворк міг працювати з будь-якою периферією однаково. Це насправді є одним із таких найбільш трудоємких етапів розробки, тому що цих підсистем периферії є дуже багато і вони досить таки складні. І щоб дати можливість фреймворку працювати однаково з будь-якою периферією, треба імплементувати ці інтерфейси належним чином і згідно всіх вимог, які висуває Google. Наприклад, зараз дуже популярним таким аспектом є камера, і виробники телефонів між собою конкурують, у кого камера крутіша, і на кожному пристрої свої камера-сенсори з своїм інтерфейсом роботи з ними. Там можуть бути свої драйвери чи свої якісь більш складні системи імідж-процесінгу. Завдяки цьому абстракшн леєру на кожну окрему камеру імплементується свій абстракшн леєр, який знає, як з ним працювати з однієї сторони, і з іншої сторони він працює з фреймворком. На цьому етапі основні такі моменти розробки закінчуються. І далі. Так, я б хотів поговорити про Project Treble. Це такий проєкт, який Google анонсував з версії 8.0. Він має на меті те, щоб зробити цей процес розробки та оновлення простішим, дешевшим і швидшим для всіх гравців, які на цьому полі грають. Суть Project Treble в тому, щоб відділити вендорну імплементацію та те, що імплементує Google. Створений інтерфейс роботи між ними. Тобто до Treble Android Framework був дуже тісно поєднаний з вендорною імплементацією, дуже багато залежності в обидві сторони було. З Treble ці речі жорстко розділені. І основним моментом є те, що це дає змогу оновлювати ці компоненти незалежно один від одного. Це розмежування позначається також на розподіленні розділів і що куди потрапляє. Тут представлені не всі розділи, насправді, зазвичай вже на кінцевих продуктах їх набагато більше, але це такі основні моменти, які в собі тримають основну масу операційної системи. То фреймворк і все, що робить Google, воно потрапляє на System Image, який має бути в ідеалі однаковий для
всіх пристроїв, в принципі. Вендорна імплементація Хали та вендорні бібліотеки потрапляють на вендор партицію. І також ще створені дві додаткові партиції ODM і Product, які будуть специфічні вже для кінцевого продукту. Тобто туди поміщається якби, специфіка. Ну, можна сказати, як на попередній схемі, Board Support Package потрапляє на вендор, а вже Product Specific компоненти потрапляють на ODM та Product. ODM, в свою чергу, відображає хардвер-специфіку кінцевого продукту, а Product вже, якби, софтвер специфіку, ну, вже на рівні система та якби системних бібліотек та додатків. Тобто туди потрапляють кастомні ланчери, там свої якісь кастомні сервіси і таке інше. От. І якби таке розділення ще й по розділам дозволяє якби апдейти встановлювати незалежно один від одного. Тобто, якщо Google випускає нову версію Android, вона може бути встановлена, ну, system image може бути встановлений замість старого, ну, в ідеалі. От. Але не завжди все йде по плану, і не завжди всі ці якби, компоненти, які незалежно один від одного оновлювались, вони можуть працювати один з одним. І може виникнути така ситуація, що після такого часткового апдейту пристрій може навіть і не завантажуватись. От. І щоб уникнути такої прикрої ситуації, використовується механізм АБ-апдейтів. От. Якби до АБ-апдейтів апдейти відбувалися наступним чином. Тобто, коли виходила нова версія, ну, виходила, ну, якби в зв'язці з вендорною імплементацією, вона завантажувалась кудись на пристрій, потім пристрій перезавантажувався в рекавері режим. Із рекавері режим якби флешилась нова версія поверх старої, тобто перезаписувалась. І після перезавантаження пристрій вже стартував в нову проапдейчену систему. От, цей процес займав деякий час, і якби користувачам було досить помітно, як це відбувається. От, з приходом АБ-апдейтів ситуація трошки інша. Суть в тому, що існує одночасно завжди два слоти. Тобто кожна партиція має слот А і слот Б. Є активний слот і є неактивний слот. І Android якби працює в активному слоті, і коли приходить той чи інший апдейт, він встановлюється в інший неактивний слот. Це все відбувається в рантаймі і навіть неповітно для користувача. І цей Daemon Update Engine, він після встановлення апдейту в неактивний слот робить помітку, що після наступного перезавантаження пристрій має стартувати з іншого слоту. І якщо щось іде не так, то якщо пристрій не може повністю завантажитись, то він перезавантажується назад в попередній слот, тобто на ту партицію, яка не була оновлена. І якби це захищає від того, що ваш девайс може перетворитися на цеглину. Так, що ж таке тепер Android? Я на початку казав, що не все є повноцінним Android, тож
якби, повноцінним Android вважається Android Open Source Project, встановленими на ньому Google Mobile сервісами. Google Mobile сервіси, якби, це набір додатків та API, які допомагають розширити функціональність операційної системи. Вони включають гуглові додатки, це Gmail, Google Maps, там, Photos та інші. І, але основними моментами в Google Mobile сервісах є GMS Core та Play Market. GMS Core, він якраз включає в себе основний набір сервісів, які використовуються іншими додатками Google і не тільки. Наприклад, Location Engine, Search Engine, тобто такі core-сервіси, які дають доступ до гуглової інфраструктури. І Play Market, зрозуміло, дає змогу встановлювати сторонні додатки на пристрій. В принципі, без Google Mobile сервісів є можливість встановити якийсь сторонній маркет, який буде дозволяти плюс-мінус те саме, але все-таки офіційний маркет може бути встановленим тільки з Google Mobile сервіс пакеджем. Сервіси використовуються не тільки гугловими додатками, а й сторонніми, які використовують Google API. Наприклад, вам навряд чи вдасться половити покемонів, якщо у вас немає на пристрої Google Mobile сервісів, тому що там Pokemon Go використовує Location Engine і Authentication. Так що, якби, GMS – це дуже важлива частина Android-інфраструктури. Щоб отримати GMS офіційно та, головне, мати змогу продавати пристрої з встановленими GMS, треба пройти процедуру сертифікації. Процедура сертифікації, якби, її проводить не сам Google, а сторонні довірені Гуглом компанії, які за свої послуги ще беруть деякі гроші. Це може бути близько там, кількох десятків тисяч доларів, в залежності від багатьох чинників. Щоб почати цю процедуру сертифікації, треба спочатку заповнити невеличку форму, в якій вказується дані про компанію та пристрій, що сертифікується, і після отримання відповіді можна починати цю процедуру. Для того, щоб формалізувати і визначити цю процедуру сертифікації, Google створив Android Compatibility Program, яка визначає, як пристрій з Android має функціонувати в тих чи інших умовах. Це дає змогу дати гарантію розробникам сторонніх додатків бути впевненими в тому, що на будь-якому пристрої їх додаток буде працювати саме так, як було задумано, і не мати ніяких сюрпризів. Програма Android Compatibility програма складається з декількох частин. Першою такою основною частиною є Compatibility Definition Document, або ж CDD. В ньому визначаються всі правила, як пристрій з Android має функціонувати. Тобто
І хардвер-компоненти, і навіть софтвер, тобто поведінку. Наприклад, от для телефонів там вказано, який має бути дисплей, якісь обмеження на кількість оперативної пам'яті та інше. От. Але там також прописано і якби, поведінку пристрою та реакцію на якісь виклики з фреймворку. Наступним компонентом compatibility програми є compatibility test suite, або ж CTS. CTS – це набір автоматичних тестів та якби, тестовий фреймворк, який перевіряє все те, що написано в CDD, ну, або більшість з того, і також перевіряє на відповідність, як пристрій відповідає на це публічне API, яке прописано на офіційному сайті Google. Так, CTS, він є частиною Android Open Source Project, тому він може бути зібраний з source-коду, та також він може бути завантажений з офіційної сторінки Google, на якій він оновлюється приблизно там, раз на 3 місяці. Так, кількість тестів в цьому тест-сьюті невпливно збільшується. То зараз з Android Q кількість окремих тестів налічує вже більше 1 мільйона. І для проходження сертифікації всі тести мають пройти, тобто pass rate має бути 100%. Але є деякі виключення, так як самі тести теж можуть мати помилки в собі. І для того, щоб пройти сертифікацію з не 100% пасрейтом, тобто треба довести, що ті тести, які не проходять, що проблема в самих тестах, а не в Android-пристрої. Так, наступним моментом є Compatibility Test Suite Verifier. Це якби частина CTS, але вже не автоматичні тести, а набір мануальних тестів, які неможливо перевірити автоматично. Наприклад, це може бути там якість звуку або якість зображення з камери. Тобто тут треба мануальний тест. Це також є частиною АОСПу. І якби можна перевірити навіть по коду, і що там відбувається, і що пішло не так, якщо є якісь проблеми. Наступною важливою частиною є Vendor Test Suite. Це якби за аналогією з CTS, це також набір автоматичних тестів та тестовий фреймворк. Але ці тести вже тестують більш низький рівень операційної системи, там, де CTS тестує якби на рівні Android-додатків і тестує в основному фреймворк, як фреймворк відкликається на ті чи інші функції API, то VTS він вже якби окремо від фреймворка тестує лише вендорну імплементацію, тобто хали, вендорні бібліотеки та навіть kernel. VTS може навіть призупинити роботу фреймворка, поки він запускає свої тести. Тут pass rate має бути так само 100%, але тут тестів набагато менше, ніж в CTS. І після проходження тих всіх попередніх тестів є останнім етапом GMS Test Suite, це він же GTS. Це Test Suite, який тестує пристрій вже з встановленими на ньому Google сервісами.
Тут тестів не так багато, але основна проблема в них є те, що як і самі тести, так і Google Mobile Services, вони є закриті. Немає доступу до source-коду, і іноді буває досить складно визначити, в чому проблема, лише по логам та результату проходження цього тесту. От. Але після проходження всіх GMS-тестів, це у нас є CTS, CTS Verifier, VTS, GMS, у нас наш пристрій може вважатися сертифікованим та якби повноцінним Android-powered девайсом. І якби, отримавши сертифікацію, ми можемо продавати пристрій, встановленим на ньому мобайл-сервісами від Google. Ну все, дякую. Питання? Мікрофон просто працює. Отже, у нас є навіть трішечки більше, ніж 5 хвилин на запитання. Якщо у когось є запитання, піднімайте руку, я буду підходити до вас, давати мікрофон і озвучити питання. Так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, якщо Android встановлено в автомобілі, він проходить сертифікацію чи не проходить? На даний момент на автомотів немає якби, такої офіційної процедури, і автомотів Android, він є якби self-certified. Але Google працює над цією процедурою і якби, розробляє тести під автомотів окремі. Ну, якби буде, крім CTS, ще буде ATS планується, автомотив тест сьют. Тобто, виходить, Google не в відповіді за ті операційні системи, які встановили на автомобілі? На даний момент ні. Спасибо. Ще запитання? Ось ми тут розмовляли про, розказували про Google Mobile Services, а чи є якісь реальні альтернативи цьому рішенню? Можливо, якісь open source проекти, або, ну, наприклад, Китай якимось чином явно вирішував цю проблему? Ну, так, альтернативи є. Ну, так як ви сказали, у Китаї там свій набір сервісів, також начебто Samsung так якось трохи уходив від Google Mobile сервісів, і у них там і свій Play Market, і свої ці сервіси. Тобто вони, якщо якась компанія готує свою заміну на Google Mobile Services, вони готують повністю заміну всім додаткам, які використовують ці сервіси. Тобто ніхто, ну, запитання моє в основному в тому, чи хтось спробував відтворити інтерфейс, який дають Google Mobile Services для того, щоб додатки з Play Market працювали. Так, є таке, я не пам'ятаю, як називається. Може, хтось підкаже? Micro-G. От. Це якби аналог гугловим сервісам, які є open source, якщо я не помиляюся. Дякую за питання. Здравствуйте. У меня вопрос, собственно, в следующем. Если я все правильно понял, то Google после сертификации предоставляет GMS-пакет, да? Да. Вопрос в чем? GTS, они поставляются с этим пакетом, или их можно сначала скачать, протестить, и если все окей, то ты можешь получать дальше сертификацию? Ну, скачати їх якби не вийде, їх немає в вільному доступі. GTS є у тих компаній, які сертифікують пристрій. Тобто, ну, я думаю, з ними можна вже якось домовитись, і вони можуть пошарити цей GTS разом з GMS, щоб перевірити це все до початку сертифікації. От. Але так, якби, в відкритому доступі цього всього нема. Я понял, спасибо. Ще запитання? Так, будь ласка. Вот вы говорили про возможность обновления Android отдельно от вендорной части. Насколько это реально в практике? То есть вообще есть ли кто-то, у кого это получалось? Или это идеал недостижимый?
Ну, наскільки я знаю, поки що ні. Це все якби, ну, почалось в Android O, але зараз от в десятці це вже якби набрало нормальних обертів, і я думаю, далі вже буде це. Тобто поки що навряд чи. Ну, можливо, хтось так цим займався, але сумніваюся. Так, чудово. Ще запитання? Добре, якщо немає запитань, давайте ще раз подякуємо Івану за чудову презентацію, за доповідь.